Ми зараз знаходимося у полі між селом Золота Слобода та селищем міського типу Козова. Саме тут, за словами місцевих мисливців, знайшли тіло хлопця. Мисливець Василь Гайовий розповів, як знайшли тіло Віктора Груб'яка. Йшли від сторони Слободи до Козові. Здалека, десь за метрів 150, побачив щось червоне. Прийшов ближче, побачив чоловіка. Подзвонив до Семена, він йшов рядом. Він підійшов, подивилися точно, виявили, що то чоловік. Тоді пан Семен подзвонив в МЧС, після чого приїхала міліція. Разом з Василем Гайовим на полюванні був його друг Семен Чижевський. Тіло було нормально, все, лежав головою так до Слобідської дороги, ногами довівся, лежав. Рівно лежав, тіло, не пошкоджено нічого. За словами речника Нацполіції області Сергія Крета, слідів насильницької смерті на тілі хлопця судово-медичний експерт не знайшов. Провели розтин тіла, судово-медичний експерт дав заключення про те, що смерть потерпілого наступила внаслідок переохолодження організму. Сільський голова Золотої Слободи Ігор Мидло каже, був під час розтину тіла. Ніяких слідів насильства абсолютно ми не побачили там ніяких. При ньому був телефон в кармані запханий, 50 гривень, дві купюри по 20 і дві по 5. Тіло не було взагалі не помічене. Я так думаю, навіть дивуюсь, що... Але так сталося. Видно, зараз лисів дуже вже менше є і воронів немає. Він з основної дороги зблудив і пішов. Я так думаю, що він пішов на світло. Тут завод освіщається, і там ще є приватна фірма, яка освіщається ввечері, десь пробивало видно світло в тумані. Віктор навчався в 9 класі Золотослобідської школи. Нині в холі школи вчителі розмістили його портрет, свічку та спортивні грамоти хлопця. У класі за партою, де він сидів, теж свічка та портрет. Вітя був дуже гарним учнем, старанним, добрим, чуйним, справедливим. А найголовніше, що він був спортсменом, який виборював призові місця для нашої школи. Це велике непоправне горе для всіх нас. Тіло хлопця вже привезли в Золоту Слободу. Сьогодні відбудеться панахида, завтра хлопця поховають на сільському кладовищі. У неділю, 22 грудня, йому мало виповнитися 15 років. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.